Катя стоит, видимо, мод алкоголь. Как всегда, центр очень гарно прикрашено. И небо снег. Такий купол, і внизу ніби сніг. Мені це нагадує, як в Ісландії чи де. Ой, я не пам'ятаю точно. Якщо знайду, я вставлю на екрані готелі такі, от таким куполом маленькі. Кажуть, що вони дуже незручні. І там ніби ліжко, і ти дивишся на зоряне небо, на сіверне сіяння дивишся. Кажуть, що вони незручні, але дуже симпатично виглядають. Ресторанчик досить симпатичний. І дзеркало тут, що там пише? Grand Cafe Leopolis. Дуже симпатично. Я така закутана, бо дуже холодно. От так от. Я все-таки вирвалася. Пішла гуляти. Олені на даху. Вийшла тут з дому 2 січня і офігела, яке небо. Просто краса. Перше небо 2020. Я йду в страхову забирати гроші. От так от. Нам нарешті їх виплатили. Ну, мають виплатити сьогодні. І ми нарешті відремонтуємо нашу машинку. Ось так от. Я так рада, що нема снігу, і не мокро, нема того всього. Ну, в общем, слякоть і то є. І така досить нормальна температура. Ось такі-то діла. Лишила котка одного, взяла ще пакуночок, піду потім в гості до мами. Вийшла я зі страхової. Все сфотографувала, заповнила заяву. Водій повинен нам повернути цей таксіст 2500 гривень, а страхова виплачує нам 7910 гривень. Отакі до діла. Все, іду. Свою справу виконала. Ми їдемо в кіно! Ти чо? 3 січня. Ми їдемо в кіно. У тебе ніби хустка червона. Ми йдемо в кіно. На скажене весілля. От. Все. Дальше я нічого більше не покажу. Так це буде кадр за кадром. Дивіться, є така пісня, щось там. Ветка за веткой. Що ти там? Перемірянетка, маріонетка. Це пісня, це не серіал. Андрій не сприймає мій ютуб. Все. Впрочем, как и... Впрочем, как и шо. Ми без машини, того йдемо пішки, в наша машина в ремонті. На зламані навушники. Іра, почни читати книжку. Не чекай, я забула. Книжки, які мені. Я забула, як вони називаються. В нас перестали працювати поворотники. А точніше, комп'ютер, який перевіряв нашу машину, сказав, що наші поворотники весь час працюють, просто нема сигналу ніякого, і ми не бачимо, що вони працюють. В общем, нас за щось занеконтачило. Коротше, все, ми йдемо в кіно. Ой, вже така вся розпатлена. Прийшли. Це Димон Ріку прикладки. Давно не ходила я в кінотеатр Довженка. Коли ми дивилися в інтернеті, там всього було зайнято 7 місць. Попкорн. Там же ж. Сирний. Та там же ж. Все в одному місці.
тут, ой, тут і попкорн, і квитки, і все. Ну, будуть тільки два зали. Концерт, і квитки на палац. На ще 5 хвилин. І ми йдемо дивити фільм. Я надіюсь, буде класно. Чому я так розпатлена? Колобок, ужас. Ну, в общем, все. Я не знаю, чи я буду знімати. Ні, не буду знімати. Все, все, все. Вийшли з кіно. Зайк, як твій фільм? Коротше, ми ж були в кінотеатрі Довженка. Це був кращий коментар. Ми були в кінотеатрі Довженка. І моя улюблена частина фільму з... Моя улюблена з частин фільму. Це кінець. Я люблю дивитися титри і слухати музику, тому що в кінці зазвичай і ляпи показують, і музика міняється, ви щось різне. І різко відрубалося. Типа, знаєш, нас різко пісня кинули, була щось. Кинули різко в реальне життя. Яка пісня була? Це найкращий день мого життя. І назад не треба вручати, там. І так бах! І коли почався сам двіж, тупо виключається екран. І все. От, але фільм дуже класний. Я не пам'ятаю першу частину, я пам'ятаю, що було емоційно. Ну, друга частина прям мега емоційна, ні, серйозно. Мені, ну, мені сподобалося. Частина більше сподобалась, але... вона була смішніша. Тут чому... було дуже багато таких сцен, тобто сексизм. Але чому? Так, да, це не сексизм. І розетку рекламували. Хоча розетка інша, проте немає розетку. І сімечки. Ну, в общем, сімечки ще рекламували? Да. Що там був Петро Бампер? Ну, в общем, може мені сподобалось. Ти що, не знаєш Петра Бампера? Ні. А ще класно зіграв Потап. А ще класно зіграв той, що, як його, Монатик. А що, класна сцена була? Як звати цього чувака, що з Дорофеєвою співає? Позитив. Позитив, він смішно зіграв. В общем. Він тупо, він як по житті зіграв тупо. Мені, можливо, сподобалося. Мені, може, фільм більше сподобався, тому що до нас сиділи дівчата, які тупо так ржали, да, вообще речі, зі да, всього. Двічі смішніше було. І через те, що вони через все сміялись. Бо навіть з того, ніби що вони взагалі... Ніби на курені були. Да, ніби на курені сиділи, я тупо ухіхікувалася. А ще фільм передав, чи вони через фільм змогли передати дух українського весілля. От прямо мені аж на весілля захотілося. Взагалі, дуже класний український фільм. Все, я рекомендую. І першу частину, і другу частину. Такий сімейний, офігенний фільм, під який можна поржати. Йдемо додому. Ходимо з Андрієм по магазину, я знайшла сумку для залу. Вайкікі. Велика, зручна. Шосте число. Ми з Андрієм вчора, 5 числа чи 6 числа, вночі дуже довго не спали, щось втикали. Андрій гру якусь бавився, я відео монтувала, потім ми разом з нього ржали, чекали, поки воно відрендериться, знову ржали, дивилися вже відрендерно. Ой, загалом, простулася я сьогодні, котрі в другій годині, хоча Андрій мене робив спробу мене розбудити, але нічого не вийшло. От. Хтось мені написав. Так от. І зараз я буду ще домонтовувати відос. У мене от він включений. Фокусуйся, фокусуйся. О, що не включений. Ну, в общем, там якщо збільшити, то там є кусочки. Ла-ла-ла. І що потім? Андрій поїхав собі купляти камеру сьогодні, якби свята вечеря, ми мали йти до батьків. Але як і всіх людей нормальних нас... як і всіх нормальних людей, ми пересварилися. Як і всі нормальні люди, ми бувають сваримося. Сьогодні ми з Андрієм дуже сильно пересварилися. Того я сижу вдома без вечері. Я не знаю, що далі. І чи я це виставлю, побачу.
Вот, а ще у нас бардак вдома, я давно не прибирала. Останній раз я прибирала перед Новим роком. А сьогодні вже 6 число. В общем, щось я туплю, короче, ладно. Citroen 409 тисяч. Їду купляти камеру. І дивіться, який відосик. Яке небо. Телефон цього не передасть, але скоро буде камера і воно все це буде чудово передавати. Їду купляти Соньку FDR. Блін, ні. FRDX, якось так, 3000, X3000. Машина моя класна, але Сонька теж буде прикольна. Це камера, яка може знімати в 4К. В неї офігенна стабілізація відео. Чудовий звук. Вона тепер рахується як екшн-камера, але вона ідеально підходить для влогової камери. Тобто я нею буду час від часу користуватися, але в більшості буду вчити, надіюсь, Іри вона зайде. Буде вчитись Іри на ній знімати. І надіюсь, все буде класно, якісно і прикольно. Надіюсь, вона почне на ній знімати, тому що вона завжди жаліється, що через телефон в неї весь час трясеться, все, в неї нема стабілізації на телефоні, плюс якість не та, і звук не той, а там вже все, і то, все то, що треба. От така штука. Так, треба набрати працівника Фокстроду, щоб підготував мені всі документи на оформлення. Я візьму цю камеру в розстрочку, щоб воно так не відбувалось на бюджеті, тому що і так багато було витрат в січні місяці, що тільки початок року, але вже було багато витрат. Обновився трошки, купив собі кросівки New Balance, курточку зимову, бо в мене моя курточка, їй вже 7 років. От. І, ну, загалом ще там по дому були деякі витрати. Мені буде легше по 1000, там, по 800 гривень в місяць виплачувати, це не буде відчутно, ніж зразу заплатити. До речі, ця камера вже дешевше стала, вона раніше коштувала 13 тисяч гривень, зараз вона коштує 10 тисяч. Отака ситуація. Себе не знімаю, тому що я дивлюся, куди їхати. От така штука. Так, взяв Соньку. Блін, прикольна камера, в руках дуже класна була. Я того всього не знімав, бо оформляв розстрочку, типу а-ля кредит. От, взяв все, типу, перший платіж вніс. Думаю, що я її достроково закрию. Це буде круто. Єдине, що карточки не взяв, зараз ще пошукаю до неї карточку, тому що там карточка, яка підходить по частоті до Соньки, коштує 700 гривень на 64 гіга. От, все. Наступні кадри будуть, напевно, вже з камери. Так, скоро вже я. Ну, я не так буду, це буде більше Іра. Буду знімати вже не з телефону, який трясеться, а буду вже знімати з Sony. Дивіться, який я сьогодні красавчик. Купив лавашик. Тут круасанчики без насинки. Їх є шпага. Тут машинки. Вообще просто. Ірі, напевно, найбільше зараз подобається. От такі-то справи. Мамуля переготувала 3 торта. Один сирний з горіхом і бисквітом, який ви бачили. Далі тірамісу величезний, ми його возили. І третій торт вона ставить на стіл. Це сирний з маком посередині. І все в шоколаді. Даю тарілочки на 3 торта, які зробила моя мама. Кожному по 3 тарілочки. Напишіть в коментах хтось, що Ігри треба почати читати книжки. Вона, коротше, починає заговорюватись дуже часто. Може, це тому, що я п'ю? Може, напевно, вона алкоголічка. Тут гості, то гості. О, привіт. Привіт, що знімаємо? Бо так, просто, ні о чому. Та я не знімаю, я фоткаю. Фоткаєш? Так, да. Вже 5, 6, 7, 8 кадрів, 9 кадрів. Дуже гарні кадри. Потім я їх склею і вийде таке відео. Це відеоблог. Відеоблог. Тут стояли дві мої чашки. Іра казала нести всім великі чашки, ніхто маленькі. Макро-відеоблог. Ніхто маленькі чашки.
чашки не хочеш. Що знову за прикол? Два однакових чаї. Покажи. Два однакових чаї поклали, і знову два різних пакетики. Може, що за прикол? Два однакових пакетика і два різних чаї. Що за... Так, ви все знаєте. Чекай, то що мій телефон? Ти... Да, я знімаю на свій телефон? Так. Да. А на що мені це в моєму телефоні? Я думаю... Це та-да-та-та-та. Та-да-та. Та-да-да. Та ладно, я фоткаю, я не знімаю. Так, перша зйомка. Вот, посвітимо на себе світлом. Подивимося, який я красавчик. Як тримати так чи отак камеру, який звук. Поїхали. Так, по стабілізації. Тут є дві стабілізації, це взагалі шикарно. Мені цікаво, наскільки близько я можу тримати. Помножити на... Тю-тю-тю-тю. А, візьми, знімай щось, яке я зараз не бавлюся, попробуємо Sony запкинути і зразу, типа, знаєш, якщо сповільнити, чи буде таке от. Бо я включив 60 кадрів в секунду, воно має бути прикольно, шариш? Ми зараз будемо пробувати. Ми купили нову камеру. Екшн-камера Sony. Вот. Найкраща в світі. Ми перевіряємо на воду, не пронизаємо з чохла. Можна так просто сказати? Так, все, давай. Бульки йдуть. Це хреново. Ну, поперевертай її. Давай потім повітря. Да? Ну, вже не йдуть. Мені йдуть. Ну, на пару сік можна познімати. І що? Воно сухе. Ну, я вже тут помацав мокрою рукою. Давай я помацаю, в мене суха рука. То вроді сухо. Давай з камерою пустимо. Давай, попробуємо. Ми пробуємо з камерою. Ну, типа, сухо.